Доброго вечора. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини в студії Наталія Якобсон. І саме я ознайомлю вас з подіями, які сталися сьогодні в місті та в області. А на початку стисло про основне. Реформа Міністерства внутрішніх справ триває. В Миколаївській області завершився набір адміністраторів сервісного центру. Кращий аграрний виш України запросив на день відкритих дверей. Вампіри, відьми та перевертні. Як дитяче містечко Казка Хеллоуін святкувало. Далі про ці та інші події більш докладно. Сьогодні депутати Миколаївської міської ради зібрались на чергове п'яте пленарне засідання 9-ї сесії. У залі зареєструвалося 45 народних обранців, на порядку денному стояло 35 питань, і їх розгляд зайняв цілий день. Засідання сесії розпочали з того, що депутати переголосували кілька питань, за які під час третього пленарного засідання народні обранці тиснули кнопки за себе та сусіда, а вже потім приступили до питань порядку денного. Підтримали депутати програму профілактики злочинності «Правопорядок» на території міста Миколаєва на 2012-2016 роки в частині фінансування опорних пунктів правопорядку. Для їх роботи з міського бюджету виділили 800 тисяч гривень. А от голосування за новий регламент народні обранці провалили. За новим регламентом передбачалось друге читання, коли депутати на сесії вносять свої пропозиції щодо питань, яких не було в порядку денному, чи з'являються альтернативні проекти. В такому разі їх потрібно відправити на комісію, а вже потім виносити на розгляд сесії. Також регламент передбачав персональну відповідальність за підготовку матеріалів, хто подавав пропозиції, коли та на основі чого. Але ці правки підтримали лише 13 депутатів. В ході сесії заслухали звіт директора Миколаївводоканалу. Дехто з народних обранців після цього запропонував висловити недовіру новому очільнику підприємства. Також запропонували створити комісію, яка стежитиме за діяльністю комунального підприємства. Більш докладно про те, які питання піднімали під час сесії міськради та як голосували депутати, ми розповімо у найближчих випусках ТНМ. Наталія Якобсон, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У нашій області завершився набір на стажування в сервісних центрах Міністерства внутрішніх справ. Сьогодні відбулось перше заняття стажерів, його відвідали і наші кореспонденти. Загалом на стажування на посаду адміністратора у сервісному центрі подали заявки понад 600 мешканців Миколаївської області. З них лише 15 осіб пройшли відбіркові етапи та отримали змогу безкоштовно стажуватись. Мені, звісно, дуже приємно, що мене вибрали. Така була відмітка там описати, що б ти хотів змінити. Підійшла до цього відповідально. Я вказувала про черги, що дуже великі черги. Я хочу змінити правила тестування при здачі тестів на отримання водійських посвідчень. Було б набагато краще, якщо б потрібно було давати повну розгорнуту відповідь у письмовому вигляді. Навчання починається з сьогоднішнього дня та триватиме 4 тижні. З них тиждень теорії. Стажери заслухають лекції щодо реєстрації та перереєстрації транспортних засобів, видачі водійських прав, перевезення небезпечного вантажу тощо. Далі на них чекатимуть 3 тижні практичних занять. Они уже будут более подкованы, они будут уже знать по профилю своей будущей работы, будут знать все как бы, материалы, они будут более подготовлены, чем обычные люди. Лекції читатимуть працівники регіонального сервісного центру Міністерства внутрішніх справ в місті Києві. Вони наголошують, що головна умова для навчання – відсутність пропусків. Після завершення курсу стажери отримують сертифікат і матимуть можливість брати участь у конкурсі на заміщення вакансії адміністратора центру. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. А у міському палаці учнів відбулись перші загальноміські громадські слухання. Темою стало незадоволення городян та громадських активістів будівництвом нового ресторану в історичному центрі міста. Взагалі такі речі, будівництво в центрі міста, біля історичних частин міста, вони мали би в першу чергу, вони стосуються в першу чергу самих миколаївців, і однозначно вони мають бути обговорені з миколаївцями. Також до ініціативної групи увійшли Центр антикорупційних розслідувань, Асоціація ветеранів та учасників АТО, громадські організації «Нове життя» та «Патріот». Зареєстрованих нарахували 191 особу. Настрої серед присутніх були різні. Учитывая, що ми, так сказать, всі наблюдаємо стройку в центрі міста, вот, де стройка є і навіть банальної таблички немає, яка положена, щоб була, то напрашується сам собою вивод, що ця стройка робиться без яких-либо документів на право даного будівництва. Активна жителька міста Олена прийшла підтримати забудовника. Вона впевнена, всі негаразди через заздрощі конкурентів. Наш город в кои-то веки посетил инвестор, который зашел задолго, получил все разрешительные документы. На мой взгляд,
нельзя запугивать и так некрасиво общаться с инвестором, устраивать скандалы. Не кожен мав бажання відкрито говорити про своє ставлення до ситуації, що склалася. Однак серед тих, хто прийшли підтримати існування ресторанного комплексу, таких було найбільше. На затвердження процедури проведення слухань витратили чимало часу. Головуючим обрали Євгенія Парамонова, миколаївського краєзнавця. Він наголосив, що присутні в залі перш за все городяни, а не представники певних сил чи партії. А порушувати архітектурно-історичне обличчя міста не повинен навіть інвестор. У нас не так много памятников местного значения, чтобы они теряли свою индивидуальность. Першим став виступ Ігоря Міхнєєва, голови управління архітектурно-будівельної інспекції міста. Він озвучив низку порушень в будівництві об'єкта: перевищення граничної висоти на 1 метр та розширення забудови до проїжджої частини проспекту Центрального. За приписом державної інспекції, забудовник має усунути порушення до 18 листопада. На зауваження щодо відсутності інформаційного стенду на місці реконструкції почули наступне. По завіренню застройщика неоднократно вивішувались, скажем так, банери информационные, и их неоднократно вандальским способом устраняли. Заслухали й головного архітектора міста Анну Поліяху. Вона зазначила, що за існуючими документами, залишеними її попередником Олегом Антонасовим, важко оцінити грамотність виконання проєкту. Серед представників забудовника виступав лише юрист. Більшість же запитань було до головного архітектора проєкту Олега Антонасова. Без відповіді лишилося й питання про паркувальні місця на 20 авто. Де і яким чином вони з'являться в центрі бульварної частини проспекту, присутні не почули. Вказують лише, це друга черга будівництва, а рішення про зміну цільового призначення землі ще не прийняте. До речі, центральна частина проспекту – це перш за все сквер. Такий вопрос, можна ли там було строїти з тим, що ця земля знаходиться в перечні рекреаційних зон міста Миколаєва, він має бути обговорюватися окремо, і по цьому поводу має бути прийматися окреме рішення, звісно. Вот на том участке, который застроен, там под зелеными насаждениями находится 233 квадратных метра. До теми транспортної розв'язки на цій ділянці проспекту звернулися з відеоматеріалом активісти Центру антикорупційних розслідувань. Вони зазначили, що додатковий потік авто лише погіршить непросту ситуацію з громадським транспортом на зупинці Соборна. Для мене б польза була б, якщо б, во-первых, було б проведено розслідування прокуратури, на якому основанні видавались розрішення всі ті для стройки в рекреаційній зоні. Питання до представників забудовника, їх галасливе обговорення та пропозиції щодо змін в реконструкції об'єкту більше 3 годин тримали в напрузі весь зал. Моя позиція міського голови, що все має бути в рамках закону. А в рамках закону це значить, що якщо є якісь недочети в постройці зараз цього здання, вони повинні бути справлені. До резолюції слухань винесли лише 2 питання – продовжувати будівництво чи призупинити. 90 присутніх віддали свій голос за продовження будівництва. Для прийняття іншого рішення не вистачило 7 голосів. Ганна Бадіна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Миколаєві люди в масках, озброєні автоматичною зброєю, проводили обшуки в офісі групи компанії «Прометей». Від пояснень співробітникам офісу щодо своїх дій люди з шевронами податкової міліції утримувались. Близько 10-ї години ранку до офісу «Прометея» ввірвалися озброєні люди в чорному камуфляжі і масках. Вони одразу вимкнули всі камери, що знаходяться у приміщенні, та заборонили співробітникам зерноторгівельної компанії користуватися мобільними телефонами і офісною технікою. За даними прес-служби компанії, на даний момент співробітники податкової перебувають всередині. Сам офіс, в якому переважно працюють жінки, закритий, з нього нікого не випускають та не впускають. Також, як повідомляє прес-служба, обшуки проводяться не тільки в офісі, але й за місцем проживання керівництва компанії і на елеваторах. Крім того, минулого тижня компанію відключили від реєстрації податкових накладних. За розвитком подій стежитимуть наші кореспонденти. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. А після багатьох років баталій та скандалів навколо міського полігону твердих побутових відходів почали зводити паркан. Представники райради та міські чиновники приїхали спостерігати за процесом встановлення перших плит на місце подій. Там же були і наші журналісти. 8 років жителі, фермери та депутати неодноразово зверталися до Миколаївського міськвиконкому щодо встановлення паркану навколо міського сміттєзвалища. Останні 2 роки тягнеться бюрократичний аспект питання. І нарешті можна вголос сказати – паркану навколо сміттєзвалища бути.
Слава Богу, що в цьому році вдалося і депутатському корпусу, і Миколаївській райдержадміністрації спільними зусиллями з міською владою і з керівництвом міського полігону все-таки вирішити дане питання. Ми з вами всі разом бачимо, як на даний час проводяться ці всі роботи. Це дуже велике досягнення і завдяки спільним зусиллям. Добивались, всіх оббігали, всіх мобілізували. Угрожали выходами на дорогу, перекрытиями трасс. И вот, наконец-то, видим результат. Забор начал строиться. Не знаю, честно говоря, что повлияло. Не знаю, кто может себе там заслугу записать. Но я думаю, что общими усилиями как-то вот так оно пошло. На встановлення паркану з міського бюджету було виділено близько 2,5 мільйонів гривень. Для обрання підрядної організації провели конкурс. Підрядник-переможець вже розпочав роботи. На даний час встановлено близько 30 плит, а загалом довжина паркану складатиме трохи більше 2 кілометрів. Директор «Миколаївкомунтранс» Юрій Мостовий відповів на наше запитання щодо додаткових, окрім паркану, засобів огородження полігону. Вы знаете, я бы не просто колючую проволоку для задержки пакетов поставил, но и кое-что другое, но, к сожалению, у нас гуманное законодательство. И пакетиком тоже? Ну, назовем это так. Нет, естественно, мы будем какие-то, так сказать, дополнительные средства, в том числе и колючую проволоку. Встановлення паркану дозволить чітко визначитись з кордонами полігону твердих побутових відходів і таким чином розуміти, як довго він буде функціонувати. Это нормы эксплуатации полигона, то есть четкое ограждение полигона твердых бытовых отходов от всех нежелательных лиц, которые могут здесь находиться, да в принципе и находятся на сегодняшний день. Второе, это не, скажем так, рассыпание мусора или выдувание мусора с карты полигона, частичное ограждение его будет препятствовать. На встановлення перших плит майбутнього паркану приїхав і місцевий фермер Сергій Проченко, земля якого знаходиться безпосередньо поруч зі сміттєзвалищем. Здвиги положительні є, але коли буде забор повністю на всій території, мабуть, це буде більш положительно і більше буде нас радувати. Поки це початок. Ну, обіцяти не значить жениться, тому ми поки ще здержано реагуємо на всі будівельні роботи. Закінчити роботи по встановленню паркану планують за 4 місяці. А вже ж, якщо погода не завадить. Вже зараз про відділі екології міського департаменту ЖКГ створена тимчасова комісія, яка займається розробкою проєкту та прийомом пропозицій від інвесторів на вигідних для міста умовах на будівництво сміттєпереробного заводу. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Випускники Миколаївського національного аграрного університету, серед яких успішні бізнесмени, чиновники і депутати різних рівнів, зізнавалися в любові до своєї альма-матер. У виші влаштували традиційний вже день відкритих дверей. Цей університет визнаний кращим аграрним вишем в Україні. І це не просто слова. Саме його студенти є лідерами за кількістю перемог у всеукраїнських конкурсах та олімпіадах за всіма дисциплінами, не лише профільними. Саме його випускників практично неможливо зустріти у центрах зайнятості. Підприємства галузі залюбки беруть їх на роботу, не тільки в нашій області. І підготовка, яку отримують студенти цього вишу, не обмежується рамками обраної спеціальності. Це повинен бути професіонал своєї справи, друге, це повинна бути культурно освічена людина, і третє, це повинен бути духовна людина, патріот нашої єдиної неподільної України. Коли мене спитали, Вячеслав Сергійович, от скажіть, будь ласка, за що вам от ми присваюємо національний університет? Відповідь була дуже проста. Тому що студенти, які в нас навчаються, і які випускники вже, є найкращі в Україні. Найкращим чином характеризують виш і його випускники, які стали відомими людьми в масштабі області та всієї держави. Я маю честь бути випускником цього університету. Я маю честь сьогодні подякувати керівництву аграрного університету, всім викладачам, тому що кожен з них приймав участь в моєму особистому житті. Як керівник сільгоспідприємства, в мене на сьогодні більше 40 випускників нашого вузу працевлаштовані на підприємстві. І я постійно оновлюю кадри. Про зацікавленість у випускниках аграрного університету нагадали представники провідних підприємств та банків Миколаївщини.
Привітала колектив вишу та майбутніх його студентів директор департаменту освіти і науки облдержадміністрації Алла Веліховська. А її колега, начальник управління культури, національності і релігії Михайло Димитров, знов продемонстрував неабиякі організаційні культмасові здібності. У свою чергу, студенти вишу підтвердили статус закладу як такого, в якому розвитку талантів приділяють велику увагу. Славетний будь на всі краї, за дланом сонячно світи, де світ на нашому крилі, світухи славу цвіти. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Нещодавно ми започаткували цикл сюжетів «Польща в складі Євросоюзу». Чи справді після вступу до ЄС сусідня країна стала чистою? Чому поляки зацікавлені в співпраці з українцями у сфері захисту довкілля? Дивіться у наступному сюжеті. Вперше у щорічному міжнародному ярмарку «Пол Екосістем» у Познані взяли участь українці. Учасники одного з найпрестижніших екологічних заходів Європи зібралися, щоб окреслити головні напрямки роботи в сфері захисту довкілля відповідно до стандартів Євросоюзу. Той факт, що на міжнародному екологічному конгресі є представники України, свідчить, що ви прагнете знань про стандарти європейської співпраці. Польща вже є членом Євросоюзу, тому ви не повинні порівнювати себе з Польщею. У вас свій шлях. Втім, ви можете повчитися у цієї країни, тому що вона зробила всю ту роботу, яку ви мусите виконати. Якщо полякам вдалося зробити свою країну чистою, то ви також зможете. Для цього треба, щоб влада прискорила процес ухвалення необхідних законів. Тоді ви, наприклад, отримаєте доступ до питної води чи управління відходами. Готових рецептів немає, але є європейський досвід. Треба виходити зі стану молодшого брата, бути відкритими до інновацій, поважати право людини на достойне життя. Фірми здали собі справу, що оплачує. У Європі платить той, хто забруднює. Від влади залежить законодавча система. Польща адаптувала її до стандартів ЄС. Тепер, наприклад, фірми розуміють, що їм вигідніше дотримуватися екологічного законодавства, ніж його порушувати. Мова йде про соціальну відповідальність бізнесу. Очевидно, що бізнес працює, щоб заробляти гроші, але ж не за рахунок довкілля і здоров'я людей. Реальний діагноз ситуації, розробка напрямків подальших дій, пошук інвестицій. За такою схемою дбають про довкілля в сусідній країні. І ця стратегія була б недостатньо дієвою без коштів із фондів Євросоюзу. Цього року на захист довкілля Польщі виділили понад 77 мільярдів євро. Треба розповідати людям, які правила гри є в Європейському Союзі, щоб ми були свідомі того, що нас чекає у разі входження України до європейської спільноти. Про ті досягнення, які має Польща, будучи членом Європейського Союзу, про ті проблеми, які вона пережила, пройшла, щоб ми не вчилися на чужих помилках, а не на своїх. У міжнародній політиці не буває дармових обідів. Гроші з Брюсселя змусили поляків жити за новими правилами. Чисте довкілля – це філософія Євросоюзу. Вода і повітря не мають кордонів, тому для Польщі важливо дотримуватися стандартів ЄС у сфері екології. І поляки зацікавлені у співпраці з українцями хоча б тому, що не можуть відгородитися від брудної води, яка потрапляє до них із нашої країни. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини. Поєднати приємне з корисним миколаївці мали змогу цими вихідними у римо-католицькому костелі Святого Йосипа. Там відбувся благодійний концерт органної музики, під час якого збирали кошти на лікування хворої дитини. У дворічного Максима Кірпічова вроджений вивих обох стегон. Хлопчик потребує операції вартістю 30 тисяч гривень. Аби допомогти дитині, лікар-хірург Дмитро Бачинський організував благодійний концерт, запросивши органіста Максима Сидоренка. Люди зможуть насолодитися величним звуком органу і в той же час і допомогти маленькому хлопчику. Тому я дуже вдячний Максиму Сидоренку за те, що прийняв запрошення приїхати до міста Миколаєва. Також я вдячний отцю Олександру Репіну, настоятелю Римо-католицького костелу. До програми увійшли твори Вівальді, Баха, Моцарта тощо. Посадкових місць не вистачило. Ще багато слухачів насолоджувались музикою стоячи. Охоче допомогти дитині не тільки покупкою квитка, мали змогу внести пожертву до спеціального боксу.
Конечно же, с удовольствием откликнулся на его просьбу, предложение сыграть в Николаеве, учитывая, что это вообще было еще, идея концерта была благотворительной. Загалом Максим Сидоренко виконав 7 композицій. Усі кошти, зібрані під час концерту, будуть передані на лікування Максима Кірпічова. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся перший міський відкритий конкурс хореографічного мистецтва «Танцювальна мультляндія», присвячений Міжнародному дню мультиплікації. В чому особливість цього заходу, знають наші журналісти. Участь у конкурсі підтвердили майже 600 юних танцівників віком від 4 років з 21 творчого колективу з міста Дніпра, Очакова, Южноукраїнська, Миколаєва та Первомайського району. Учасниками конкурсу виступили аматорські хореографічні колективи, вихованці позашкільних навчальних закладів та студенти молодших курсів вищих навчальних закладів хореографічного напрямку. Програмою передбачено виступ кожного колективу у 2 масових хореографічних номерах, один з яких створено на тему обраного мультипліку. Плакаційного фільму. Ідея конкурсу заключалася в празднике, который уже 124 года мы отмечаем Международный день мультипликации. Но сегодня мы хотели воплотить идею мультипликации уже в хореографии. Хочется сказки, хочется доброты, веселого праздника. Все же мы люди и выходцы из детства. И все мы все равно остаемся в каких-то мечтаниях. Нам хочется больше продлить, как можно дольше продлить сказку. А допомогли учасникам і глядачам у цьому ведучі фіксики та девакувати кіт. Вони запрошували на сцену учасників. Для деяких з них, наприклад, колективу «Жемчужинка», такий конкурс був перший. У мене 8,5, скоро буде 9. Я сьогодні виступаю з зеброю і ще ми танцюємо клоунів. Я чувствую щастя, радість. Глядачі підтримали оплесками учасників, які були в образах добре всім знайомих героїв мультфільмів. Євгенія Голубова, Андрій Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Вампіри, відьми, перевертні, словом, суцільний жах. До Дня всіх святих дитяче містечко Казка перетворилося на фантастичну талячну зону. Тож, як святкувала нечиста сила Хеллоуін в містечку жаху, знає Олександр Гордієнко. День всіх святих для України – свято відносно нове. Та останніми роками перевдягання та розфарбовування себе в персонажів нечистої сили знаходить дедалі більше охочих. Не стала винятком і миколаївська молодь, а також і діти. Сьогодні буде празднування Хеллоуіна. Зараз у нас на Соборній площаді Аквагрім. Наші люди готуються для того, щоб потім зробити устрашаюче шествие по Соборній. І далі ми йдемо в сказку, де нас чекає море-море. Страшних призов і подарків. Увійшовши повністю в образ, розфарбована нечиста сила перемістилась до епіцентру скопичення відьм, вампирів, вовкулак та інших представників потойбічного світу. Сьогодні такий карнавал. Сьогодні народ любить карнавали, народ любить переодіватися, народ любить розкрашуватися, одягати сказочні костюми. Сьогодні у нас такий карнавал все в місті. Хеллоуін, Велесова ніч, вечір на хуторі близ Діканьки. Ну, в общем, все в різних традиціях, українських, європейських. Вот такой большой, большой праздник с игрой, с концертом, с такими фотозонами интересными. Вот такой праздник, ночь в сказке, так можно назвать. Дійство відбувалось по всьому казковому містечку. Організатори передбачили настільки різноманітну розважальну програму, що присутні ледве розходилися на переходах між різними художніми програмами та конкурсами. А що думають діти про це доволі неординарне свято? Він хороший, немножко страшний, тикви класні вирізають. Ні, ще ніколи. Времени не было. Тут празднуется Хеллоуин, и мы решили накраситься, потому что в честь праздника наступающего. Але злякати вийшло не всіх. Ну здесь не настоящие монстры, здесь только переодетые люди. Как ты отличаешь настоящих монстров от переодетых людей? Ну, видно... Что они не бросаются, не кидаются, не пугают.
Окрім аквагриму, конкурсів, виступів та фотосетів, в розважальній програмі показали і фаєр-шоу, після якого присутні слухали рок-концерт відомої миколаївської рок-групи. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Цей сюжет завершує вечірній випуск телевізійних новин Миколаївщини. Ну а наша інформаційна служба продовжує нести свою варту. Ми відстежуємо найцікавіші, найактуальніші події, які відбуваються в місті та в області, щоб якомога скоріше про них розповісти. Я бажаю вам вдалого продовження цього вечора та до найближчої зустрічі в ефірі.